Йога як спосіб гармонізації душі й тіла – тема сьогоднішнього ефіру. Настав час почути відповіді на всі хвилюючі питання та розкрити тонкощі індійського вчення. Рада бачити в нашій студії Ірину Фоміну, інструктора йоги. Дуже дякую, що завітали до нашої студії. І, пані Ірино, хотілося б одразу почати з відповідей на питання з нашого форуму. Там цікавляться, ну, по-перше, чи можна за допомогою йоги схуднути? Ну, особливо це питання хвилює девчат. Если честно, это дополнительный бонус, который дает йога. Угу. Есть специальные техники, которые направлены на оздоровление организма. Одна из них – это разгрузочные дни или голодание. И да, есть там эффект похудения. Голодування, як, тобто йога підтримує голодування і потрібно голодувати, займаючись йогою? Тільки в спеціальні, соблюдає спеціальні умови, спеціальні техніки. Розкажіть. За день, наприклад, якщо ми розглядаємо однодневне голодання, тоді за день до голода не кушається м'ясо. За день після голода є спеціальний перечень продуктів, які можна їсти для того, щоб завести свій желудок в правильному режимі, в здоровому. Угу. І займатися йогою в цей час, ну також під час голодування, під час цього цей день, коли потрібно голодувати. Правильно подобраний комплекс асан підпитує тіло, підтримує, допомагає йому справитися з якимись складностями. Да, в цей день краще позаніматися. Ви говорите про те, що потрібно поїсти м'ясо. Наприклад, я знаю, що більшість інструкторів йоги забороняє їсти м'ясо і кажуть про те, що варто все ж таки займатися вегетаріанством. Это спорный вопрос, действительно. Есть один секрет. В йоге нет запретов. Никто за вами не будет стоять с палкой и запрещать вам есть мясо. Нужно понимать, что любой продукт насыщен некоторой энергией. Если эта энергия нужна вам в жизни для реализации ваших целей, ешьте мясо. Не нужна, вы хотите уйти медитировать в горы, не ешьте мясо. То есть правил таких точных немає, и жестоких правил, скажем так. Ще у нас Богдан на нашому форумі запитує, чи у нього сколіоз, і чи може це стати причиною того, що лікарі заборонять займатися йогою, і взагалі існують рекомендації та противопоказання для занять йогою. Он очень прав. То есть направление на йогу может дать врач. Зная диагноз человека, врач может посоветовать заниматься или не заниматься йогой. В самой йоге есть упражнения, которые вылечивают легкие стадии сколиоза, легкие стадии остеохондроза. Ірино, а іще таке запитання від Юлії з нашого форуму. Які хвороби взагалі може вилікувати взагалі йога? І при яких хворобах краще займатися? І обов'язково займатися йогою? Обов'язково займатися. Значить, все, що стосується остеохондроза, можна займатися йогою. Все, что касается легких стадий остеохондроза. Есть техники в йоге, которые направлены на лечение и поддержание некоторых внутренних органов. Например, чистка печени. Например, выведение солей из организма. Чистка лимфы, кровеносных сосудов. Да, в зависимости от того, чем человек страдает или болеет, нужно подбирать ему точечные рекомендации, точечные инструкции. И это потом на занятиях, власне, каждая асана отвечает за какую-то певную хворобу, точнее, чи як краще вилікувати цю хворобу? Це дійсно так. Кожна асана, ми можемо на самому занятті, ми завжди розбираємо, як впливає асана на внутрішній орган, що вона допомагає йому зробити. І добре, якщо чоловік знає такі рекомендації, составляє для себе індивідуальний комплекс асан. От тоді це мастерство. А скажіть, будь ласка, ще, я знаю, що йога – це перш за все дихання, правильне дихання. І ви обіцяли показати декілька правильних вправ для дихання. І перш ніж ви покажете, скажіть, коли цим можна займатися і як краще це робити? Я хочу сегодня показать самое простое, то, что мы делаем на первом упражнении. Как видите, я сегодня не в спортивной форме, человек может практиковать это на работе, сидя на своем рабочем месте. И что дается вправо? Мы попробуем сейчас раздышать все зоны дыхательные. Всего их три. Это живот, грудь и зона ключиц. Первое упражнение. Мы держим грудь и стараемся животом набрать максимальное количество воздуха. При этом живот расходится вперед, в стороны и по ощущениям чуть-чуть назад. Получается вот такое движение.
Второе упражнение, то же самое с грудью. Мы держим живот и расширяем только грудь. Она идет вперед и в стороны, и чуть-чуть назад. Живот остается на месте. Третье упражнение, когда у нас зона ключиц идет вверх, при этом грудь и живот на месте. Практикую каждое дыхание по 5 минут. Человек может достичь того, что у него спинка станет ровнее. Уже буквально через месяц такой практики прорабатываются мышцы, которые поддерживают позвонки. Да? Можно добиться более красивой осанки. Ірина, ну я знаю, що в принципі йога в наш час стає дуже популярною, і дуже багато зірок починають займатися йогою. І в нас є такі коротенькі фотографії, скажімо так, зірок Жанна Фріске, це фронтмен групи Марун. Дуже багато відома, да, Валерія, співачка, дуже багато зірок нашого шоу-бізнесу і не тільки нашого зарубіжного займаються йогою. До речі, до нашої студії завітала також зірка нашого шоу-бізнесу Лама. Ми раді вітати в нашій студії. І, звичайно, хотілося б почати з того, що для вас йога і що взагалі починалося в вашому житті йога. Ну, йога, перш за все, це для мене контакт з Всевишнім, тобто це зв'язок. І я взагалі від початку, з тих пір, коли я почала займатися йогою, я була в пошуках, тому я для себе вибрала якби одну із методик йоги, як можна себе духовно розвивати. І за допомогою йоги я розвивалася. А скільки часу ви вже займаєтесь йогою? Йогою я декілька років займаюся вже. Ну, це почалося з того, що там в один прекрасний момент, складний період свого життя, я коли переїхала до Києва, там ясно, що я зіткнулася з різними психологічними проблемами. І в той час я познайомилася дуже з таким хорошим лікарем, який займався східною медициною і тібетською. Це він мені привив бажання до цього, тобто навчив мене медитувати і в якійсь мірі лікувати себе і духовно. Ось і фізично, і після того я вже почала ходити на йогу, дійсно до хорошого спеціаліста, наставника, яка є і вегетаріанцем, і тобто з дуже з високим духовним рівнем. Ми можемо сказати, наприклад, нашим глядачам, що якщо у якоїсь людини вона зараз знаходиться в пошуку самого себе, то в принципі йога дає цю можливість, дає відповіді на ці питання, щоб знайти свій якийсь духовний світ, розкрити найкращим чином. Це не тільки йога, тобто це є йога як одна із методик. Може бути також і молитва. Тобто в християнстві не треба дуже далеко й бігти, тому що це також є зв'язок з Всевишнім. Тому що я вам хочу сказати, що я дуже довго займалася йогою, але зараз я зрозуміла, що я можу не тільки медитувати, а просто можу молитися і відчуваю цю гармонію. Ось, і я, ну, якби зараз на хорошому гармонійному там стані, рівні, де мені зараз добре. Тобто я відчуваю цей кайф саме у той рівень. Ну, для вас все ж таки йога – це більш духовне якесь начало, ніж фізичні просто вправи. Звісно, це в першу чергу духовне. А як щодо здоров'я, наприклад, лікування певних хвороб за допомогою вправ, асан? Вправи також можна використовувати. Це воно якби разом пов'язане, не без того. З приводу здоров'я, як лікуватися, людина, перш за все, повинна лікувати свою душу, свою свідомість, тобто розвивати в собі свою свідомість, тобто йти до шляху самопізнання. Ось. І це також, для цього існує дуже багато практик, дуже багато методів. До речі, а ваш творчий псевдонім все ж таки пов'язаний з цим індійським вченням? Чи він з'явився раніше, ніж ви почали займатися? Він з'явився в той час, якраз коли я тоді було дуже близько спілкувалася з цим лікарем Лама, тому що бачите, коли я медитувала, це мене якраз у цей період мого життя і натякнув на справи на створення цього ім'я, тому що в той час я і стала вегетаріанкою. Тобто я від цієї філософії взяла все, що необхідно для мене. Я, можна сказати, дуже сильно глибоко в це не занурювалася, тому що я не можу сказати, що я пов'язана тільки з цією філософією. Мені я беру від різних
культур, від різних філософій те, що необхідно мені, саме моєму здоров'ю, моєму світосприйняттю. Угу. До речі, скажіть, будь ласка, з якою регулярністю слід займатися йогою, Ірина? Ви як інструктор, наприклад, особливо, що стосується новачків. Да, этот вопрос хороший, действительно. То есть есть йога малая, есть йога большая. Вот та малая йога, которая называется хатхой, с нее всегда человек начинает. И ей желательно заниматься 3 раза в неделю. Тогда можно почувствовать тот эффект, который она дает. Если больше, то все-таки не варто, так? До речі, а у нас було ще питання... Не менше. Ага, не менше. Не менше. Ага. У нас було питання на форумі, також жіночка цікавилась, от вона каже, що вона може займатися йогою виключно ввечері, а вранці в неї не виходить. І чи залежить, от, чи це ранок, чи це обід, чи це вечір від, для заняття йогою, чи все ж таки не залежить? Действительно, вот надо понимать, что упражнение йоги – это некоторый инструмент, которому человек дается, и он может использовать его для своих нужд, да, для своих потребностей. Если это утром человеку удобно делать, можно утром. Если вечером, тогда вечером. Здесь закона нет. Лама, как вы занимаетесь йогой? Сколько раз на тиждень, и от вечером, зранку, как? Ну, зараз я не так часто займаюся йогою. Я, в принципі, раніше я займалася там, наприклад, 3 рази в тиждень. Колись на самих початках я займалася кожен день. Тобто, поки я вчилася медитувати, я слухала своє і тіло, і свою душу. Я займалася дуже багато. Тобто, це ж був кожен день, зранку, ввечір, дуже плотно. Потім, коли я почала себе набагато краще відчувати гармонійно, я стала менше медитувати. Ось тільки в тому випадку, коли вже якісь є проблеми. Спочатку з вчителем, з інструктором і самостійно також ви займалися? Так, так. Спочатку мене навчили медитувати, входити в свою підсвідомість, працювати з своєю душею, своїм егоцентризмом, егоїзмом, який присутній в нас. Зараз тільки я молюся. Ось це мені приносить ще великий рівень духовному розвитку. І я також відчуваю це ж саме блаженство. А скажіть, чи можливо, наприклад, тут пояснити зараз глядачу, як навчитися медитувати? Чи все ж таки це досить довгий час і неможливо там 2 словами пояснити суть медитації і як можливо це зробити? К сожалению, невозможно. І ні в коем случае не буду рекомендувати человеку практиковать медитацию самостоятельно. Обязательно нужно иметь учителя, который поможет, проведет, покажет, как правильно это делать. Тому що можна потім не вийти з цього стану, чи як? Медитація, наскільки, ну, я так розумію, це все ж таки корисно, але все ж таки є якісь негативні сторони? Я думаю, що саме цікаве – це те, що є медитації, які нам дуже допомагають в обыденной жизни. Например, самая простая. Вот вы столкнулись с какой-то сложной ситуацией, которая вас тревожит и не дает вам спать. Хорошо, есть медитация. Представьте, что прошло 5 лет или 10, и опять посмотрите на эту ситуацию. Да, вот умение посмотреть на себя со стороны, не переживать, не тревожиться, а делать то, что ты можешь, очень хорошо. Вы можете погодиться с этим утверждением? Думаю, да. Можливо, буде так. А скажіть ще важливе питання, чи є якісь вікові обмеження щодо занять йоги? Чи все ж таки можеш займатися коли завгодно? Йога – це таке прекрасне іскусство, яке супроводжує нас, на самом деле, від рождения до смерті. Є йога для малышей, для карапузов, для новонароджених. Є йога, яка супроводжує жінку на всіх її стадіях. Во время беременности, во время родов. После рождения ребенка, когда мы можем выполнять упражнения с карапузом как утяжелитель. И дальше. Да? Есть также направление йоги для мужчин, где силовые направления, когда используется сила мышц, когда нужна вот эта хорошая рельефная прорисовка, красивая. Лама, в вашій творчості йога допомагає ці індійське це вчення? Тому що все ж таки дуже багато музики пов'язано, у вас є такі мотиви ці індійські. Наскільки це допомагає? Там дуже різні східні мотиви. Там вони не тільки індійські, вони і гуцульські мотиви наші рідні. Ось гуцульський лад. І також і турецькі мотиви.
Ну, звісно, коли ти цим займаєшся, коли ти цим живеш, то це все відображається і на творчості. Коли є гармонія, внутрішня гармонія, то, в принципі, і творчість, і особисте життя, мені здається, все в балансі. Я дуже дякую, що завітали до нашої студії. На жаль, час вичерпався, але маю надію, що наші глядачі почули цікаві речі про йогу, корисні поради, і маю надію, що почнуть займатися цим вченням. Дуже дякую, що